найкращих в Україні, а їхні човни та весла – одні з найстаріших. Вихованці Черкаської школи веслування змушені тренуватися на обладнанні ще радянських часів. Іншого просто немає. А купити комплект за 18 тисяч гривень не кожному по кишені. От і латають діти та їхні тренери раз по раз свої байдарки та каної, а ті знову ламаються. Коли чиновники подбають про спортсменів, Ірина Цимбал дізнавалася. Дивіться репортаж після 15 секунд реклами. У них є бажання, амбіції і жага до перемоги. Та немає сучасного обладнання. Вихованці школи веслування змушені тренуватися на каної і байдарках удвічі старших за них. Тренери не втомлюються латати раритети. Човен, який 65-го року народження, проламали нос. Теж нос вже воно все старе, все вже гниле, я так підклеїв. Лодка дерев'яна. Зараз, в наш час, тільки пластикові лодки. Таких дерев'яних лодок – це... Не знаю, як, допустимо, на форму людини «Жигуля» ганяється. Олег займається у школі веслування 5 років. Переможець обласних змагань і учасник всеукраїнських. Показує своє весло. Змагань воно не витримало. Бо розраховане, що вік спортсмена 9 років, юнаку ж вже 15. Чим більше його клеїть, тим воно гірше стає і воно взагалі вже не витримує навантажень. І на змаганнях просто може на серці зламатися. Вже таке було в мене раз і... Приїхав не з найкращим результатом. На старті весло зламалося і прийшлось просто котитися. Олександр Гречка має 24 золоті медалі з веслування. Нині працює у школі тренером. Каже, коли був підлітком, сам тренувався на цих човнах. Тепер доводиться власноруч їх лагодити. Діти на щось наїжджають і виходить, що їх потрібно постійно підклеювати. По паспорту човен розрахований на 5 років експлуатації. 80-х років новіше немає. Є новіше тільки один човен. У школі 240 вихованців та трохи більше, як півсотні човнів. Майже всі давно треба було б списати. Батьки й раді закупити сучасне обладнання для дітлахів. Та цей вид спорту багатьом не по кишені. Комплект з підробки весла і човна коштує біля 18 тисяч. Деякі батьки можуть собі це дозволити. На даному етапі я не можу дитині це якби дозволити. І йому вже треба купляти оригінальні човни, які коштують ціни їхні вже від 50 тисяч гривень. І весла від 10 тисяч гривень. Веслувальна школа державна, отже, гроші має виділяти міська влада Черкас. База оновлюється, але поступово, кажуть у профільному департаменті. Після застою 3 роки тому почали закуповувати новий інвентар. Гроші виділяють щороку. У 2017-му планують закупити 4 байдарки і 6 каної для тренувань. Наші школи в цьому році мають отримати 1 мільйон на матеріально-технічне оснащення. Школа з веслуванням отримує фактично 4 частину від цієї суми. Звісно, цього буде замало, тому що попередні там роки чомусь на спорт, можливо, десь менше приділялось уваги. Найближчі 2-3 роки ми повністю закриємо всі якісь питання. Дітлахи вже поїхали на всеукраїнські змагання у Коваль. Часто на перегони човни і весла позичають в інших обласних команд або стають у чергу на турнірах. Та попри все це, залишаються одними з найкращих веслувальників в Україні. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV.